Ідея з'явилася років 5 назад, коли ми займалися репетиційною базою, і почався такий період, що просто пропали групи, не було кому репетирувати. І ми задумалися, в чому така проблема, що в Луцьку нема кому репетирувати, бо в великих містах в Львові, в Києві купа репетиційних баз, купа груп є, і є кому грати, створювати новий якийсь продукт. І ми придумали таку штуку, значить, якщо немає музикантів, значить треба робити. У нас немає такої мови, що має бути викладач з дипломом з університету чи консерваторії. У нас головна умова, що це був музикант, і бажано практикуючий музикант, який їздить по концертах, створює музику, щоб він міг передати свої знання. Не просто навчити ноти, читати і грати по нотах. Гітарист якогось гурту, в принципі. Так, це обов'язкова умова, що має бути музикант певного групу. І ми заснувалися в Промені, в нас був один кабінетик такий невеличкий, ну, півтора кабінета невеличких, і там були всі уроки, і гітара, і бас, і вокал, і барабан. І ми якось там тіснилися, всі по черзі грали, але було нормально, одразу у нас було спочатку десь 30 учнів. Одразу ми стартанули з такої кількості. У нас від 9 років до 31-го, це на сьогоднішній момент, у нас були і старші люди, багато хто приходить в рок-школу, щоб не для того, щоб виступити на сцені, просто розвіятись після роботи, після там... Зняти стрес. Шобою, да. На барабані дуже популярний інструмент, щоб прийти зняти стрес. Ми там прийшли, віддобасили і пішли додому вже спокійні. У нас такі різні були цікаві учні, наприклад, у нас був депутат Луцької міської ради, приходив на кілька уроків, да, барабанів. У нас була подружня пара старших і да, сином. Ціла сім'я вчилася. Ціла сім'я вчилася. Ми для них створили окрему групу, де були тільки вони. Не мама, троє. Мама, тато і син. Вони всі на гітарах вчилися, вони так собі відпочивали після робочих днів. Бачу в музиці те, що ну, ніби такі драйви, хочеться скакати, ну, тобто дуже класно. Ну, я хотів з барабану почати з 6 років. А скільки тут зараз 9, так? 10. Десазоді, дедадоду, міме мамо зі зезазоді, дедадоду, міме мамо зі зезазоді, дедадоду. В рок-школі займаюся вже 4-й рік. Відіграли досить таки багато концертів різних благодійних, наших річниць, рок-коліти було багато. Ось, ну, рок-школа – це як дім, тут всі дуже рідні, близькі один одному. І насправді я дуже щаслива, що я тут з ними всіма, моїми друзями, більшість моїх друзів з рок-школи, дуже класні музиканти і вокалісти.